Тобто логіка подій, якщо дивитися на неї очима жителя Донецька, вона дуже сильно відрізняється від логіки подій, які видавалися назовні жителям і України, і Росії. Я думаю, впевнена, що абсолютно те саме відчували жителі Криму. Я абсолютно впевнена, що у людей було відчуття абсурду і нереальності, і великої несправедливості, і таке відчуття, що ти ніби відстаєш, тому що твоя логіка відрізняється від того, що ти бачиш довкола себе. Ти не можеш зрозуміти, як так, чому так відбувається, чому у людей, чи це психоз масовий, чи дійсно розпилюють якісь гази психотропні над людьми, чи така йде накачка. Звідки ці люди взялися? Почему твой сосед вдруг достал ні з чужой флаг, и все, он с тобой Абсолютно. 25 лет ел плов на днях рождения, а тут говорит, убирайся и свою Украину. Як так вийшло? Це, наслідок це небувалого нелюдського експерименту, який був проведений на людях, на живих людях. Це технології, які беруть свій початок іще від КГБ, від російської цієї охранки, і вони удосконалені сучасною Росією, і вони застосовані по відношенню. Спочатку вони відпрацювали це на внутрішньому своєму населенні, а потім вони всією масою обрушились на українців і обрушились на людей, які живуть у їхніх цільових регіонах, які їх цікавили. Нам ще в майбутньому треба буде дуже-дуже багато думати і аналізувати, і вивчати цей феномен. І думати, що робити з цими людьми. Наприклад, я вважаю, в цьому відношенні я не оптиміст. Я боюсь, що ту шкоду, яку завдали людям і людській психіці, її практично неможливо відкатати назад. Тобто це як дерево, яке ти обрубав, і воно потім починає рости з іншим стовбуром, тобто інша крона формується. Але оце місце травми, воно буде помітне. Скоріше за все, це так само з цими людьми буде. Те, що пережито, і те, що вони ж не працюють із логікою, вони ж працюють із набагато глибшими емоціями, розумієте? І вони діють на підсвідомість. І як ти потім цій людині не доводь раціонально, не пояснюй, а якщо вона свого часу повірила в розп'ятого мальчика, хай вона потім забула про цього мальчика, але оцей шок і ця паніка, і все те, що було потім, воно абсолютно лишається.